Дуже почесно виступати в стінах семінарії, але я прошу врахувати, що я звичайний дизайнер, який працює з літерами, шрифтами та образами і недосвідчений в богословських та філософських сентенціях, але я спробую озвучити свої рефлексії з приводу естетики, церковної естетики, смаку, несмаку та сучасних трагічних подій на війні. Краса та несмак як моральний вибір. Для мене це питання постає щодня зранку, як я сідаю за роботу, і так само, як питання про правду. Причому це не теоретичне, а саме на практиці, як не зробити якусь пустишку, як правильно відобразити світогляд того чи іншого релігійного замовника. Ось гарний уламок культури. Мало хто скаже, що це не гарно. Але якому світу це належить? Мусульманський схід, фріз синагоги чи частина християнського храму? Але ми робимо маленьку зміну, бачите, з'явилися хрести. І нам одразу стає зрозуміло. Але може, якщо спочатку ми сумнівалися, кому віддати перевагу, то може бути не так багато відмінностей в релігійному мистецтві, як нам здається, як стверджують представники різних конфесій. І, може, куди важливіше не символічна та історична відмінність, а різниця між красотою та несмаком. Красою створеною пронизливо, а точно, або зробленим несмачно і некрасиво. Але краса, де є краса, де є підміна, де правда, де постправда. Колись я зі своїм вчителем Юрієм Корінніком, одним із найкращих реставраторів-дослідників Софії Київській, піднявся до гори на рештування Софії, сфотографував фрагмент золотого фону купола Софії. Мозаїка знизу, що ви бачите, це більш давніша, а зверху більш сучасна. Майстри укладали її з урахуванням знання особистості відображення сонячного світла. На перший погляд, вони укладені хаотично, неакуратно, під різними кутами, але саме це дає об'ємне світло в храмі в результаті перетину безлічі промінів, напрямків, що відображаються у всій складності. А ось фрагмент зверху, зроблений сучаснішими майстрами, там дуже правильні та акуратні, здавалось би, ряди смальти, але дають дуже плоске і неживе світло. І мені здається, що це дуже точний спосіб порівняння справжнього мистецтва та підміни чи підробки. Складність і глибина сперечаються з сірістю та площиною. Це той процес, який Ольга Сідакова описала як посередність, яка паразитує на геніальності, яка копіює її, перекручує і, не розуміючи самої суті, таке собі естетичне гопнічество. Але, щоб наважитись зазирнути у саму суть, потрібні не тільки знання та осяяння, а й сміливість. Сміливість ризикнути, зробити неочевидне та вихід з зони звичайного. Декан собору Святого Патріка Джонатан Свіфт якось сказав, яким же сміливцем був той, хто вперше наважився спробувати устрицю. Ось цей крок до незвичайного, до дуже важливий. До речі, тут я теж наважився на певний крок під час комп'ютерного століття повернутися до комп'ютерних технологій. Дерев'яні літери та металеві, папір ручного вироблення, каліграфія дають те відчуття тактильності і присутності реальності, якого нам не вистачає у нашому віртуальному та карантинному світі. І це та сміливість, яка допомагає вийти назовні, майже як рішучість піти полюванням на снарка. Взагалі, вважаю, що в мистецтві боягузтво веде до несмаку. Художник, озброєний боягузтвом, не може подолати шлях між земним та небесним. І не може по-справжньому побачити правду і красу. Він завжди буде триматися звичних та спрощених рішень. Йому важко наважитись на співпрацю з Господом. Зробити крок назустріч – це, щоб його поглотив рай. Молитовна співпраця – ось це дуже важливо. Це приклад
футуристичної молитви перед сном Даніла Хармса, Абіріута. І майже біблійний склад Абіріуту поєднується з конструктивістським ритмом лінійок та різноманітних блоків тексту. Це от приклад цієї молитви англійською мовою. «Хай поглине тебе рай» – висловлення архімандрита Кліопа і добре відображає ідею творчості, як безпосереднього щастя, взаємного спілкування людського та Божого. Взаємне поглинання і це щастя перетворює людину, ліпить її з іншого тесту. Це відчуття щастя властиве багатьом великим художникам. Чудовий шрифтар Герард Унгер сказав про своє життя, що мені здається, я потрапив до раю, і в мене це почуття не пропадає. Це приклад художника, який нескінченно відчував гармонію форму і естетику шрифту. Він зробив безліч шрифтів та вміг тримати традицію та сучасність в одному фокусі, передаючи через контури шрифтів різні епохи та стилі. Тут можна згадати і про українського художника Юрія Хіміча. Його точні і соковіті в дусі фовізму гуаші церков і подвір'я, він жив у якомусь паралельному світі, де не було радянської сірості та убогості, світі, де будівлі та куполи були живими істотами, з очами вікон та руками вулиць. І ще коли я чую слово аскетизм, я згадую саме Хіміча. Це якесь природнє відторгнення речевізму і побуту, властиве великим і глибоким особистостям. Не заради духовної винагороди чи великої мети, а природнє неусвідомлене ходіння по водах. Декілька. При цьому подвижницькому зосередженні він міг зафіксувати цілий зріз епохи, створивши більше десятки тисяч етюдів і картин за одне життя. Але якщо немає цієї співтворчості, немає цієї сміливості, вміння чути і просягати руку слід руки, протягнутої зверху, художник кричить, як у пісні епітафії «King Crimson», і йому залишається копіювати чужі знахідки, підробляти, копіювати зразки і повсти по потрісканій і розбитій стежці. Якось я сидів у церкві Святого Клемента в Римі і дивився на цю протягнуту руку з психоделічних хмар, що символізує небесний Ківорі, і слухав одну пісню того ж самого «King Crimson», точніше «Молитву надію». Одне око сміється, одне око плаче, у працях і турботах одно життя, одна рука втомилася, один крок відстає. Мені здається, що дуже гарний приклад співтворчості, пов'язаний з Галілеєм. Це малюнки, зроблені в 1610 році, коли вчений замалював місяць, побачений у телескоп, власного, який він сам зробив. Від цих малюнків виходить аура «Перше відкриття». Галілей поспішав зняти видовище, саме майже не вірячи своїм очам, поспішав вловити непідвладні уяві текстури, перш ніж вони підуть у мора космосу. Таке відкриття дива є справжнім мистецтвом. І найцікавіше, що люди, які дивилися на його малюнки, не могли впізнати місяць. Це був не той місяць, який вони знали. Вони дивилися незрячими очима і тримались за свій затишний світогляд. Дивилися і не бачили, дивилися і не розуміли, що бачать. Тому що малювати місяць, не маючи телескопу, їм довелося би, перемальовуючи малюнки того, хто бачив, і не пропустивши це через свій досвід. І чим далі і довше, і більше, тим більше різниця між реальним баченням і перемальовками. Таким чином часто складаються канони сакральних мистецтв, своєрідний зіпсований телефон, що розділяє візіонера та виконавця-копіїста. Ось на цьому прикладі ми розуміємо однозначно, який художник відчував справжню красу, особисто гарячу і навіть пристрасно, а хто через безліч переадресувань та переказів робить нудну річ праворуч. Вміння бачити
більше, ніж твій світ, одне з необхідних властивостей художника. Але не менш важливо бачити мале. Мене нещодавно вразив приклад зачарованого бачення швейцарської художниці Корнелії Хесе Хонегер. Вона працює в зоологічному інституті в Цюриху і все життя малює комах через мікроскоп. Але є одне важливе зауваження. Корнелія терпіти не може натуралізм у живописі. Натуралізм змушує зосереджуватись на реальності зображення, а художнику треба передати бачення світу через певну зосередженість на формах і конструкціях, якусь індивідуальну суть об'єкта. І для неї комахи не просто статичні єдиниці, а особи, які вона уважно вдивляється. Річ у тому, що Корнелія малює комах, які зазнали слабкої радіації. Вона екологічний активіст, яка вважає, що навіть слабка радіація впливає на організм живих істот. Вона об'їздила всі атомні станції світу, збираючи та малюючи великі картини хворих сліпняків, намагаючись боротися з вченими та технологіями, які намагаються не помічати цю небезпеку радіації. На картинах художниці клопи, мухи, сліпняки розповідають їй свої трагедії і біди. Як вони стали каліками та потворами? Кого хвилюють сьогодні сліпні? Хто їх бачить? Але швейцарська художника, вона тримає крихітну істоту з деформованими частинами тіла та втрачає душевну рівновагу і хоче розповісти про біль та долю. І Корнелія працює з кольорним простором Сезана на кшталт конкретного мистецтва, вважаючи, що реалістична світотінь – це метод історика, а колір дає позачасовий ефект. Ліплячи форму кольором, вона долучає комах до вічності і водночас зберігаючи індивідуальність особистості. Це своєрідні ентомологічні ікони. І тут анархізм Пауля Файренбенда, який боровся з лінійними методами вчених, підтримує картини Корнелії. Я б перефразував висловлення Августина, що він говорив, що мухи створені Богом у покаранні людині за зверхність, а я б сказав, що людська зверхність не дозволяє побачити індивідуальність у мухах, тобто в малому, і, до речі, і в літерах теж. Тому не можна не згадати порівняння Фаворського, який порівнював літеру з мухою, мухою, яка потрапила в молоко, і ви це бачите, цю схожність. З ним був згоден Анрі Фабр, який вважав, що системи не стоїть виїденого яйця без спілкування з живою істотою, з живою історією. Саме це складність взаємовідносин, він намагався зрозуміти в створенні сада, раєм для комах, який він зробив у Франції. Нещодавно я був на філософській школі в Брюховичах, де був курс Юрія Чорноморця з теології Максима Сповідника. До речі, зараз Юрій Павлович захищає нашу державу як снайпер. Він говорив, що святий Максим у своїх працях напричуть вторить словам Фабра, категорично відкидаючи сприйняття церкви та віри як системи та ієрархії, він її бачить лише як дружнє спілкування вільних людей. Такий інтуїтивістський підхід у спілкуванні з істотами в природі дає більше, ніж препарування мертвої комахи всередині кабінету. Цікаво, що у Гофмана в крихітці Цахіс є образ студента Бальтазара, який завдяки своїй захопленості і романтичності, на відміну від Фабіана, який тверезо думав і бачив у кареті кришталеву раковину, у лакеї золотого жука. І це дало можливість уникнути чар Ценабера. Уява дозволяє уникнути не тільки зволювання в тренди та в модні течії, але й бути захищеним від тоталітарних ідей та посередності та сірості.
Уява дозволяє створювати теплі душевні речі та завжди вести діалог, а не монолог. Почути іншого, дослухатись до його серця – ось завдання, яке, мені здається, найцікавіше в мистецтві дизайна і мистецтва загалом. Це приклад, як це працює. Замовник з Бостона закінчив консерваторію та захистив дисертацію з музики Густава Малера. У нього померли улюблені бабуся та дідусь, які прищепили йому любов до музики. Він замовив напис на згадку про них. Дідусь був німець і тримав магазин гітар, а бабуся була грецькою піаністкою. Ось таке технічне завдання в мене було. Я взяв другу симфонію Малера, знайшов фразу німецькою «Ми воскреснемо», знову «воскреснемо», і яку композитор сам написав при кінцевій частині симфонії. Я переклав її грецькою мовою, знайшовши партитуру мелодії соло, відповідно цьому тексту помістив ноти в каліграфії. В результаті напис зазвучав унісон пам'яті, об'єднавши Малера, кохання, смерть, і замовник, змахнувши сльозу, був сповнений сердечної подяки. Я це називаю такий кардіодизайн, згадуючи філософію серця Григорія Сковороди. Іноді ти доходиш до телепатії. Мій друг, філософ Олександр Філоненко, попросив мене зробити обкладинку до його докторської дисертації «Присутність іншого та вдячність». І я побачив в музеї декоративного мистецтва в Мюнхені столи 18 століття і вирішив зберегти їх на згадку. І коли я робив обкладинку, я раптом згадав про них, і був створений гострий образ процвітання кам'яних квітів і такої колкої каліграфії, і виявилося, що це дивне підійшло до тексту книги, де нова людяність та вміння слухати іншого переходять до здобуття друга і виражається через пожвавлення та розквіти кам'яної душі. Одна із парафіянок церкви в цьому мистечку Сесілія Хіменес врятувала це мистечко Борха від вмирання. Дуже цікава історія, мабуть, ви чули. Вона, як змогла, відреставрувала образ Ісуса. Після того, як провідні світові ЗМІ зробили сюжет про картопляного Ісуса, світ дізнався про це містечко під назвою Борха. І десятки тисяч туристів кинулись до храму робити селфі з Ісусовим непорозумінням. Потік був настільки великим, що служителі храму зібрали лише за вхід понад 200 тисяч євро. Сувеніри з зображенням нової фрески розлетілися, як гарячі пирожки. Забронювати столик в закладу цього міста стало проблематично через наплив туристів. І дуже цікаво, що саме місто нарешті потрапило до всіх путівників Іспанії, і ми тут натикаємося з таким дивним явищем, що невмілість, дилетантство, але щирість виявилась живішою і ціннішою, ніж досить звичайний і правильно намальований образ, але нічим не відрізняється від тисячі інших. Ось ці такі гайдалки між щирістю та професіоналізмом дають складну амплітуду питань. Що ж є красивим і лежить за творчим процесом індивідуальність або схема особиста співтворчість з божественним або гопницька крадіжка чужих прорісій чи чужих зразків. Ось у створенні цього образу брала участь людина, яка вважає, звичайно, вона з півночі, що українці не мають права на свою країну, мову та церкву. Але і греки, мистецтво яких вона постійно копіює, і ретики та зрадники. І чи впливає цей світогляд на його мистецтво і на його твір? Чи він просто ховається за каноничними схемами, прорисями, по суті, бувши крадучи досягнення іншого мистецтва? Це питання.
Нещодавно розігралася полеміка навколо варварського знищення в Санкт-Петербурзі розписів Олексія Труніна. І як показало, що християнське суспільство багато в чому не розуміє суті християнського мистецтва, а більше звертає увагу на зовнішні форми та звичайні схеми. Тобто, як це можна було знищити? Це проблема нашого часу. Мандруючи Сірію з Адольфом Миколаєвичем Овчинником, це такий великий реставратор, я навчився бачити внутрішню кістку сакрального мистецтва, на яку одягається різна м'якота стилів. І дуже важливо за вишуканістю ікон палеологівського періоду Візантії, за простотою каппадокійських розписів та за тонкістю Діонісія, бачити цю виноградну косточку, і вона щоразу дає різні плоди в різних умовах. Це я біля стовпа Сімеона Стопника. І це приклад дуже цікавий і для іконописців, і для дизайнерів. Це чудовий такий процес спрощення образу та перетворення реальності на символ, який дуже зрозумілий сучасному дизайнеру. Ікона Сімеона Стопника, ну, спочатку була людина, потім ікона, спрощений образ. І його шанування було поширене у всій християнській екумені. І йому молилися і в Дамаску, і в Парижі. І ось, щоб зафіксувати в лаконічному символі образ Стопника, художники почали спрощувати малюнок. Бачите, такий дуже простий, майже дитячий. От. І через людину-свічку на стовпі Сімеон перетворився на дуже простий знак і майже хрест, який християни малювали у себе над дверима як обереги. Треба пам'ятати про цю головну кісточку виноградну, не дивлячись на м'якоть різних канонічних схем, стилів, що наростають. Ну, це схема розвитку християнського світу. Да? І ми розуміємо, що в всіх цих пунктах мистецтво мало інші риси і інші, різні відчуття красивого. І ми не можемо взяти за основу якийсь один художній прийом, що зараз дуже люблять, копіють там тільки 16-те сторіччя чи 13-те, чи стиль, який з'явився протягом історії церкви. Потрібно творчо все переосмислювати в залежності від завдань, які потрібно вирішити. І я, як дизайнер, багато, оскільки я працюю дуже з багатьма конфесіями і релігіями, я багато чув, що, наприклад, від православних, що це не православний хрест, а якийсь мальтійський. А від католиків чув, що це надто східно, це надто орнаментально арабське, казали мені іудеї. Або це надто каліграфічно імпресивно, чув від мусульман. Тому ми стаємо часто жертвами стереотипів, не враховуючи історичних шлях розвитку церковного і релігійного мистецтва. Багато писав про взаємовплив християнства, юдаїзму і мусульманства Шлома Піна в своїх дослідженнях. А Пінас Полонський в своїй книзі «Єврейський погляд на християнство» зазначає, як важливо для діалогу дивитися в майбутнє в контексті монотеїзму, де християни поважають старозавітну традицію, а євреї, керуючись принципом шитув, поважають специфічне сприйняття божественного нащадками Іофета через образ. І тут нам допоможе цитата з Біблії: «Нехай розширить і прикрасить Бог Іофета, і нехай осиляться він у наметах Шема». Католицький теолог Ханс Урс фон Бальтазар у своїй теестетиці стверджує, що краса перетинає кордони, перекидає мости там, де люди та ідеї не можуть домовитись.
Йому вторить православний богослов та філософ Девід Харт, уточнюючи, що краса невілює наше розмежування, ставить їх під сумнів та демонструє гармонію божественного творіння. Ось давайте подивимось декілька структур, структурно схожих у своєму милуванні божественною красою орнаментів різних релігій. Ось орнамент з Равени в християнської церкви. А це мусульманські орнаменти, утворені восьмикратного та шестикратного поділу коло. А як пише дослідник мусульманства мистецтва Титус Бурхард, принцип у мистецтві – єдиність різноманіття і різноманіття в єдності. Олег Грабар розмірков... А це юдейський орнамент. Олег Грабар, розмірковуючи про межі мусульманського мистецтва, намагається зрозуміти, наскільки схоже мистецтво Самарканда і Кордови. У 700 році вони не чули про один про одного, в 800 році були єдиним стилем, а в 1200 вже були в різних світах. А мистецтво Константинополя після падіння було ближче до мистецтва Маракеша. Бачите, як дивно все це перетинається і змінюється. І нам треба враховувати всі ці речі, коли ми попрацюємо з певним матеріалом. Наприклад, це не Коран, це Біблія арабською мовою. І з шрифтами така сама історія. Формальний принцип в'язі, який ми звикли бачити у слов'янській традиції, да, він є і в латинській, і в арабській. Бачите, це праворуч – це папські були X століття, чи знизу – арабські куфі X теж століття. Вперше я задумався про цей діалог культур та релігійної традиції, коли відвідав Дура Європас. Це маленьке містечко на межі імперій, в сирійській пустелі, між епохами. В них мирно співіснували різні культури і різні релігії. Більш того, бачите, це розписи з різних храмів Дура Європас. І розписи в синагозі, в храмі пальмірських богів, в християнському баптистерії були написані, якщо не одними і тими самими митцями, то дуже близькими за стилем та технікою. Це приклад синагоги. Мене також виходили такі приклади праці з різними конфесіями, проєктами, і, на жаль, деякі представники цих конфесій зараз руку один одному не подали. Це, бачите, я робив і для храму Десятинної церкви, і логотип для Андріївської церкви на Узвозі. Був такий німецький скульптор Гільдебранд. Він випустив книжку дуже цікаву «Проблеми форми в образотворчому мистецтві». І він, як скульптор, акцентує на дольовому образі та пластичному образі. І робить такий... Пише такі думки, досить жорсткі для багатів художників, і затверджує, що багато хто з митців не здатний до архітектонічного поняття і розробки форми. І він намагається показати, що дуже важливо, коли ти щось зображуєш, звертати на, якби проходити по цій формі, якби як от на цих горках, да, люди їздять по цій стрічці, так треба і відчувати ті лінії і ті об'єми, які ми малюємо. І так само це дуже
зрозуміла для каліграфа, який намагається показати і відчути цю таку дуже напружену лінію в літері. Наприклад, ця лінія зламана. Да? Ви бачите ліворуч напружену лінію і дуже архітектонічну, ліворуч. А праворуч ми бачимо щось хаотичне, неконструктивне. І ця підтримка системи і конструкції дуже важлива для зображення не тільки для каліграфії, а для і сакрального мистецтва теж. Ніби різниця між дохітіном і скелетом в тваринному світі. Український художник Олександр Багамазов в своїй книзі «Трактат живопис та елементи» дуже цікаво розглянув взаємозв'язки об'єкта, художника та картини і намагався поєднати і дослідити, як працює лінія, як працює п'ятно і як працює певні конструктивні принципи будування лінії. І тут, от ви можете побачити, отут три принципи розчерка, який по конструкції однаковий, по топології однаковий, але створений на основі різних пластичних традицій. Коло, трикутник і квадрат. От ми бачимо тут ближче і наступні приклади. Бачите, готика на основі квадрату, ренесанс на основі кола і скоропис на основі трикутника, динамічного трикутника. Тут потрібно декілька слів сказати. Ну, це може трошечки специфічно для дизайнерів, але мені здається, вам буде цікаво. Про можливість сакралізації певних шрифтових речей. Це амперсанд. Всі знають, що це таке, у кожного на комп'ютері є. Цьому знаку 2000 років. Його придумав, вигадав секретар Цицерона Тірон. Це скорочення двох літер «є» і «те», «ет», ну, латинський «ет», «et cetera», да? «І», «союз І». Але він так поєднав ці дві літери, що вони стали одним символом. І ви бачите, за 2000 років, скільки варіантів цього імперсанту придумали каліграфи. І тут треба сказати, що це певний такий прийом, такий творчий прийом, який є у дизайнерів. І він дуже добре працює, коли треба показати щось надматеріальне, якийсь додати сенс. От приклад ідеального логотипу візантійського періоду. Тут дві літери – R і O, да? Роман, початок імені імператора Романа. Але поєднав художник його так, що з'явився якір. Якір як символ християнства. І таким чином завдання художника – робити певні графічні речі так, щоб з'явились нові шари сенсів і виходило якийсь сакральний знак. Да? Так само трапилось з хрізмою, з відомим знаком, який пов'язаний з іменем Христа. Німецький дослідник Людвік Траубе написав навіть цілу книжку «Номіна Сакра», де він досліджує, що всі ці скорочення, лігатури, вони йдуть до єврейського тетраграматону.
Тобто таке таємне написання імені Божого. І, звичайно, во всіх мовах, всіх писемностях є ця можливість поєднувати літери, скорочувати і робити певні лігатури. Це приклад грецький, і ви бачите, що є поєднання загальних елементів, є підпорядкування, є включення, є доторкання. І це працює у всіх мовах. Ми знаємо скорочення церковнослов'янських, якихось сакральних термінів чи слів. Ангел світлих сил, він пишеться скорочено, ангел темних сил повністю. Да? І це таке от піднесення в скороченні сакрального імені, це дуже важливо для всіх авраамічних релігій. Так само і в латинській традиції, католицькій є скорочення імені Ісуса Христа, ім'я Мухаммед теж, бачите, виходить в такий сакральний символ. Архітектоніка – це дуже важливо. І є частиною форми літер і написів. І структурний, і підтягнутий логікою руки інструмент, він набуває архітектонічності, геометричності, і ми можемо бачити, як це працює. Ну, це, до речі, графіті в Помпеях, а це сучасні літери, але вони дуже структурні і лічать до архітектури. Але коли з'являється хаос, мляві форми літери, з'являється несмак і з'являється те відчуття розриву естетики і сенсу. Ну, бачимо тут на цих прикладах. Деструкція і хаос безпосередньо пов'язані з несмаком і неможливістю передати красу Божого світу. І попса і несмак – це як вірус або наслідок радіації. Несмак вражає гармонійні структури, форми і люди, які б ніби пошкоджені. Це можна привести приклад, да, як коронавірус руйнує красиву структуру легень і з'являються хаотичні структури, які приводять до смерті. І неважливо, це вірус цього хаосу чи шансон в маршрутках, чи позбавлені художньому смаку вироби з софріна. І, звичайно, сакральне мистецтво неможливе без совісті. Нещодавно Філіп Давидов зробив чудовий образ страждаючого Христа за ґратами. І ця ікона була написана в підтримці чудового історика Юрія Дмитрієва, який дослідував Сандрамох і зараз є у в'язниці в Росії. І ось протилежний приклад мистецтва, який намагається відобразити Божу красу. Мені важко назвати це християнським мистецтвом. Це головний військовий храм Росії. Це швидше поганська суміш комп'ютерної гри та образів із Шадонакара Даніла Андреєва. І побудований на честь войовничого світогляда Марса, який прославляє середньовічну загарбницьку риторику та освячує літаки, які бомблять Алеппо, Адліб, а сьогодні бомблять і знищують Маріуполь чи мій улюблений Харків. А Михайло Епштейн влучно згадав, що у легенді про великого інквізитора Антихрист приходить після епохи безбож'я і не руйнує храмів, а займає своє місце в цих храмах,
Д'явол – це гопник планетарного масштабу. Він нічого не може вигадати і тільки бере чуже та мімікрує. Але його майже може визначити та знайти по відсутності смаку і відсутності творчості. Як каже великий православний мислитель Каліст Уер, д'явол ніколи і ні в жодній ситуації не джентльмен. І тому несмак не тільки боєгузливий, злодійливий, але ще і безсовісний. Андрій Сінявський, радянський дисидент і мислитель, сказав якось: «У мене з радянською владою суто естетичні розбіжності. Це дуже точно. Антилюдський лад не може виглядати красиво». А інший дисидент Буковський сказав якось моєму другу, філософу Олександру Філонінку, що вмирає то покоління людей, яке чує до нудоти запах радянської чи імперської сірості, яким зараджені нащадки російського світу та спадкоємці Комінтерну. І він боявся, що ця сірість і нетворче мислення перекинуться в бюрократичні верстви Європи і буде намагатися захоплювати світ. Як в арабській казці, в якій згадується, що д'явол змучив квіти своїм спекотним подихом, російський агресор несе не тільки вбивство, але й намагається принести хаос та смород. А тих, хто відвідував Бучу і Гостомель, вразили не тільки руйнування і зверства, але і те, що російські солдати все обгадили. А це війна цивілізації проти варварського прагнення до хаосу та крадіжки чужого. Я дуже полюбив свого часу Сірію і розумію, що певною мірою доля Сірії перегукується з долею України. Стародавня історія, радянський, потім був такий псевдорадянський режим, зараз злочинний режим Асада та агресія Путіна. І для мене концерт російської консерваторії в місті Пальмірі, до речі, який я досліджую, якраз приклад нового типу варварства. Коли поруч з цим містом знаходиться в'язниця з найстрашнішими катуваннями, і російські війська не давали і не дають з'явитись демократичному суспільству на Сході, в Сірії, і знищують килимовими бомбардуваннями мирне населення Алеппо та Ідліба, а от таким чином прикриватись культурою – це ганьба і підступна хитрість. А перед війною 50 художників питали з приводу того, як вони працюють на війні і що вони думають про війну. І я тут намагався якось зрозуміти, як саме я відношусь. І, звичайно, коли на нашу землю хоче захопити ворог, ми всі думаємо, чому так сталося, та які духовні та психологічні основи для людського зла та жорстокості. Український філософ Олексій Паніч вдало описав це так: культура московської держави формувалася на основі двох гетерогенних джерел. Основи релігійної та художньої культури прийшли до Москви з Південно-Східної Європи, Візантії, Балкани, транзитом через Київ. А основи правової та політичної та суспільної культури прийшли до Москви з Улусу Джучі, да, більш відомо як Золота Орда. І в результаті пласт російської духовної культури перетворився на відомий європейський фасад, за яким ховалась принципово неєвропейська державна інфраструктура. Да? Ну, як, наприклад, Кремль, який остаточно побудований тільки італійцями. Це в тему дуб Гьоте. Прикладом, як мистецтво нерозривно пов'язане з історією та політикою, можна згадати дуб Гьоте. Колись він надихав поета на романтично-націоналістичні вірші, а потім служив основою фашистської ідеології, яка взяла на озброєння німецьку літературу як основу свого світогляду. Недаремно в в'язні Бухенвальда, де знаходився цей дуб, раділи, коли цей дуб був спалений прямим попаданням бомби. Звичайно, Гьоте не винен в
прямо у фашизмі, але, мабуть, він щось таке сформував у німецькому наративі, що під певним кутом могло породити монстрів нацизму. Так само, як Достоєвський надихав усе життя Геббельса. Це картинка Макса Паленка зі Львова. І, до речі, приводу формування російської культури тут можна виділити ідеї, які могли сформувати націю, яка стала ворожою до українців та цивілізованого світу. Першу шкоду відзначив Розанов. Російська література ціле століття висміювала та принижувала тих людей, які становлять опору нормального суспільства – чиновника, офіцера, священника, підприємця, торговця і взагалі міщаніна, міцнього обивателя. Другу шкоду помітив Тургенів. Говорячи про зворотні спільні місця у Достоєвського, коли злодій неодмінно чесний, вбивця – ходяча совість, п'яниця і розпусник-філософ, аповія – велика душа, ідіот – розумніший за всіх. І третя шкода імені Тютчева – це постійне наполегливе переконання всіх, вмовляння себе, що росіяни особливі, і що їм не писаний жодний закон, ні європейський, ні слов'янський, ні християнський, ні, Боже, борони спільний для всіх людей на кшталт міжнародного права. Чому? Тому що вони такі унікальні, окремі і ні на кого на світі не схожі. І, на жаль, російська література довго плекала цей застарілий підлітковий комплекс. У підсумку вийшов своєрідний православний шовіністичний Талібан з Ермітажем та Великим театром. Досить послухати те марення, які несуть з приводу сучасних подій, ніби суперосвічені та відомі директор Ермітажа Михайло Петровський, візантініст Олексій Лідов чи диригент Валерій Георгієв. Я вже не говорю про таких запеклих негідників, як Іларіон Алфеєв або Олександр Дугін. На жаль, лінія Чаадаєва, Салтикова-Щедрина, Войновича завжди була маргінальною, а не основною. Осіп Мандельштам, мать Марія Скопцова існували не завдяки, а всупереч генерального російського шляху. Але якби не намагався щось змінити тонкий прошарок насправді європейськи орієнтованих культурних людей, вчених та художників, в результаті Росія в основному своєму наративі несе руйнування, крадіжку та брехню, а не відкриття того чогось позитивного. І, ви бачите, це бомбування Харкова в Другу світову і зараз. Це я зробив в перші дні бомбування Харкова. Це тільки в ідеалі мистецтво та релігія стає камертоном або лакмусовим паперцем подій зовнішнього світу, тобто дуже чутливим інструментом до чорного і білого. Але в житті це далеко не завжди. Так, ми знаємо, які релігійні структури приносять часто розчарування в цьому сенсі, перетворюючись на черствість. І мені було, для мене було особистою трагедією те, що я до війни романтичної наївності не поміщав, що окреме мистецтво чи окремі церкви несуть певний войовничий наратив, як саме зображення на іконі 16 століття, яка була написана за указом Івана Грозного після походу на Казань. Сама по собі ікона чудова, але сенси, які вона несе, вони жахливі. Але жива реакція справжнього мистецтва може бути різноспрямованою. Хтось із Пікассо малює Герніку, або як Данте згадує політичних супротивників в пеклі, а хтось навпаки створює складні та не такі алегорічні образи, як Толкін. Його реакція на Другу світову війну була непряма, але Володар Перснів – це приклад дуже глибокого осмислення природи зла всередині придуманого світу.
Хто мали рацію та правду – перси або представники античного світу у своїх кривавих протистояннях протягом століть? Вже стихла біль втрат і образ, актуальність та гостроту конфлікту поглинув час та пісок. І ми зараз однаково милуємося, наприклад, рельєфом в Накш Рустама, на якому зображений перський цар Шапур І, який святкує тріумф над Валеріаном, і античною мозаїкою із зображенням Олександра Македонського під час битви з перським царем Дарієм. Але водночас нас, українців, сьогодні глибоко ображає мозаїка з зображенням злочинів ЧВК Вагнера і окупаційних перемог Росії, які нещодавно з'явились в храмі Збройних сил. Нещодавно я був на лекції релігіознавства та історика Ігоря Козловського, який розповідав про катування в тюрмах ДНР та досвід свого полону. Страшний знак нашого часу та вразливості мистецтва у тому, що руський мир з художньої галереї ізоляції зробив м'ясорубку для переламування людей в найгірших традиціях сталінських катівень. На жаль, людському божевіллю і жорстокості немає кінця, і все, що може зробити мистецтво, так це стати списом в руках художника, який кинеться черговий раз у бій з вітряками самих наземних і темних сил Homo sapiens. І в цьому випадку плакат «Пряме висловлювання» – це плакати Нікіти Тітова з Харкова – працює як вистріл снайпера, а мистецтво – глибоко алегоричне та творче, подібно до міни уповільненої дії, формує світоглядний наратив і виразний шлях до ідентичності нації та суспільства. У будь-якому випадку, мені здається, що дуже важлива думка Василя Стуса. Митець потрібен своєму народові та усьому світові тільки тоді, коли його творчість зливається з криком його нації. Зараз я покажу декілька моїх робот, які я зробив під час цих останнього місяця-двох. Да? Це для львівської фірми «Клямра», такий рівень. Я іноді працюю у Флорентійській академії мистецтв, я розробив шрифт для неї, але це пов'язано з трагічними такими подіями. Це викладач з Харкова, який теж викладає в цій академії. Він найкращий знавець анатомії, художньої анатомії. Він теж викладав там. І він мешкав на північній Салтовці. І його розбомбили будинок росіяни. І ми змогли чудом евакувати його до Флоренції, де він зараз лікується. Це приклад теж трагедії. Ця художника, перед війною ми намагалися видати її альбом. Вона вже була старенька, але вона померла від голоду в Бучі і не побачила свої книжки. Я багато зараз допомагаю різним проєктам по світу, які збирають гроші. Молитва за Україну для NFT-проєкту ПЦУ, для польських волонтерів. Тут виникла така несподівана проблема, що поляки, коли я зробив каліграфію, вони сказали, що щось не так з літерою Z. Тому прийшлося робити більш кирилічну літеру, щоб не було асоціацій. Це підтримка теж України в Австрії. А такі от речі, які дуже зараз сприймаються гарно всім світом і просять зробити щось про Україну. Це тільки почався швейцарсько-український фестиваль з великим Валентіном Сільвєстровим, нашим українським композитором. Це дизайн для цього плаката в Сан-Галіні. А багато працюю для військових. Це для шевронів, батальйонів. Бачите, тут такий певний харківський стиль конструктивізму. Це для Івано-Франківської бригади, теж з перетинанням різних символічних і геральдичних ідей.
розробляю для кожного свій шрифт, щоб підкреслити певну традицію і присмак. Це в дусі безславних ублюдків фільму теж таку зробив шеврон для одної бригади, де імперський символ розлітається. І все ж таки війна війною, а треба робити щось позитивне, і життя продовжується. І тільки от сьогодні зранку я закінчив логотип для Львівського Свято-Вознесенського монастиря, який перейшов в ПЦУ. Він такий дуже грекофільський, і я для нього розробив символіку. Все. Це мої контакти. Дякую. Пробачте, що довго, але гадаю, що було цікаво. Дуже дякую вам за ділення вашим доробком, думками. Мене звати Влад, я аспірант Українського католицького університету. І репліки, і питання, і два. Перше. Ми бачили цю невдалу реставрацію ікони Ісуса, так? Де він був перетворений, чи то жертвував картоплю, чи то макаку. Добре. Питання в тому, що цей образ з образом молитовного, навіть якщо він є штампований, навіть якщо він є типовий, але це був молитовний образ, до якого люди приходили молитись, він став скетчем, він не скетчем, добре. Він став, скоріше, як сказати, не шаржем навіть. Добре, він став тим, чи заради чого приходять сфотографуватись, посміятись і піти собі далі. Наївним таким мистецтвом, так? Яке зовсім вже функції ікони з того моменту не виконувало. Тобто люди з того моменту не приходили помолитись перед цим образом. Я не кажу, що це проблема для тих самих священників, які на цьому заробили, або це природні, але от це про функцію мистецтва. Так? І тут для мене не так самоочевидно і однозначно добре, погано. Типовий якийсь образ, перед яким просто моляться, чи такий шарж, або така невдала реставрація. І тут, власне, про те, що ясно, що різні стилі в мистецтві, вони допустимі, можливі, християнське мистецтво може виглядати дуже по-арабськи, так, особливо в країнах, в яких є ця культура, це нормально. Але питання, що воно все ж таки має певні обмеження свої, і ви казали про суть сакрального мистецтва, яке було досить зовнішнє для мене абстрактно, як відчуття раю і подібне до цього, і різні стилі, які довкола нього, які можна вживати. І моє питання таке, от одним реченням про суть цього сакрального, на яке різні стилі наростають, дуже конкретно. Так? Тобто, ну, для мене очевидно, що якщо, наприклад, є якесь абстрактне мистецтво і є образ Ісуса Христа, то це трохи дивно, бо ми говоримо про втілення. Так? Він втілився, є тіло, ми його зображаємо. Якщо це абстракціонізм, воно може не добивати чисто богословські ідеї втілення. Це перший блок, дякую за нього. Другий, ви говорили, що після того, як почалася війна, якісь речі переосмислили, якесь ставлення своє до чогось. І я звернув увагу на себе, що я дуже зараз уважно ставлюсь до, можна сказати так, образу людини, яку я читаю, наприклад, письменник, наскільки він був моральний або неморальний, наскільки він і є відомий, і він російським наративом, дуже пропагована мітологія, що будь-який письменник або геній, він обов'язково має бути якийсь не такий. Він обов'язково має не прожити нормального життя, або мати якісь моральні проблеми, або ще щось. І коли я дивився, був уважений до тих письменників, які мене цікавлять, то я зрозумів, що для багатьох з них це просто не справжується. Вони просто жили нормальне життя і робили добре мистецтво. Так, воно не мусить бути негативною конотацією. Чи для вас це стало важливо або не важливо після, особливо після війни, якісь російські митці, які добре роблять свою справу, підтримують російську агресію? Підтримують російську агресію так само, як ви підтримуєте Україну своїми шрифтами. Вони так само роблять ці шрифти для Кирила, або для Путіна зараз, або для Офеєва, для пропаганди російського вторгнення. І вони теж можуть бути якісними з технічної точки зору. Так? Тобто, от це друге моє питання. Як зв'язок? Ви говорили багато про моральність мистецтва. Мистецтво, яке має совість, мистецтво,
І це другий такий. Дякую. Насправді такі дуже складні питання. Ну, з приводу першого, скажу, що, ну так, я розумію, що оцей випадок, да, він не привів до більш молитовного відношення до цього образу, але мені здається, що це якби договор, певний договор, тому що якщо показати молитовні образи Сирії там 7-го чи 8-го століття нам, да, то дуже багато там, ну, якщо не священників, то бабусь будуть лякатись і не розуміти, як можна цьому молитися. Тому тут певний договор, певна традиція, і, ну, і то, що, то, до чого людина звикла. Да? І тому, наприклад, дуже важко було, коли за 19 сторіччя, 20-те, дуже багато було живопису релігійного, який більш реалістичного, повертати назад до ну, условно канонічного. Да? І багато людей, дуже гарних християн, які не роз... там, в початку ХХ століття не, ну, лякалися того, щоб повідкривали з 16 чи 15 століття, да? І не розуміли, чому це повинно бути у церквах. Тому тут звичка, певна, ну, виховання, освіта, багато чого накладається. В принципі, можна молитись і такому Ісусу, якщо дійсно, ну, хочеться молитися. Да? І я тут, скоріше, цей приклад дав як приклад того, що не завжди дилетантство і отака от наївність, вона зовсім погана. Да? Іноді виходить, іноді буває, що це приносить якусь пользу. От. Ну, теж хочеться пожертвувати. Да, да. І тому ж, і ця ж бабуся, вона ж, ну, вона б сама б молилася на такого Ісуса. І це ж молитва, це все ж таки поєднання двох людей, двох осіб, да? Господа і людини. І якщо йому зручно при цьому, да, то і він може молитися, то чому б ні? От. А з другого питання, ну, звичайно, можна відповідати так довго і про стилі проговорити, але зараз часу нема, може це окремо якось. А з приводу ситуації, пов'язаної з війною, дійсно, я постійно це думаю і я можу сказати, що це все ж таки конфлікт, як я сказав і раніше, не національний і не там, між країнами, це світоглядний. І як не дивно, в мене є, наприклад, дуже відомий іконописець з Росії, який перші дні просто плакав, ми з ним спілкувалися, і я відчуваю, що, ну, в нього таку біль, що він опинився в цій країні, в цій традиції, і що я розумію, що між нами нема ніякого паркану, да? Незважаючи, що він сидить в Москві, а я сиджу у Харкові. І навпаки буває, звичайно, і багато людей, які, от, як сказав, вони в церковному мистецтві працюють автоматично. Да? Тобто вони копіюють, вони іноді гарно копіюють, але зараз візантіністи говорять, що в Візантії не було такого канону, як ми трошечки собі напридумували. Да? Що людини були, ну, вони постійно вирішували завдання, яке з'являлось, і не дуже намагались, знаєте, багато, от бачиш, що, як працюють сучасні іконописці, дуже багато ксероксів, якихось сітів, які отак от всюди висять, вони отак от
йшло від душі, від бачення, внутрішнього бачення образу і багато розписів, які ти дивишся там в Каппадокії, да, чи там Феофан Грек, да, ти бачиш, що людина просто прийшла і просто написала. Да? І тому треба ще відрізняти от таких творців і людей, які просто автоматично повторюють інші канонічні схеми. І тому і можуть відрізняти і їх світогляди, і відношення до сучасних подій. От. Але, звичайно, це ти постійно переосмислюєш тих авторитетів, які були, постійно перечитуєш і розумієш, що, наприклад, там читаючи дневники Достоєвського, да, і бачиш, що він говорив про війну в Болгарії, що він так само би сказав і про Бучу. І що в цьому сенсі оцей типаж, він не змінився і він приходить до нас знищувати. А, наприклад, читаючи тексти матері Марії Скопцової, розумію, що вона би була в Бучі з нашого боку і допомагала би пораненим та закатованим. Може, я тоді собі дозволю. Олексію, дивіться, оскільки тут є семінаристи, я думаю, що не чути там щось, не знаю, що там працює. Вони будуть виступати. Тут є також трошки студентів іконописної школи, може ще хтось з митців прийшов, тобто більше вони з вами в одному цеху, а от майбутні священники, вони радше можуть бути замовниками, так, вони творчістю. Так, більшість з них не буде займатися, хіба якісь винятки. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід. Ну, постарайтесь перше акумулювати в якісь, може, цікаві епізоди, такі, знаєте, які вже можна розказувати, якісь, не знаю, не анекдоти, але якісь повчальні історії. Але також і загальними рисами охарактеризуйте свій досвід з замовниками, власне, з боку церкви. Чи легше працювати з людьми, які знають, чого вони хочуть? Чи легше працювати з тими, які, може, і не знають, але готові прислухатися до вас як до професіонала? Ну, чи якісь інші нюанси от цих стосунків? Бо, в принципі, з історії мистецтва я знаю, що замовник дуже часто відіграє ключову роль. Він скеровує митця, він якби формулює йому завдання, яке, може, навіть і складне, але це якраз надихає. Ну, от так. Тобто та динаміка стосунків, яка вона, і, можливо, що би ви хотіли побажати навіть хлопцям, які в майбутньому будуть працювати з художниками, і не тільки з дизайнерами і шрифтовиками. Тож, дизайнерами це дуже важливо, бо чого наші отці переважно не розуміють, що мусить бути в першу чергу гармонія цілого. Не можна думати про елементи, там які лавки купити, ну, умовно кажучи, храм чи кадило, чи щось там інше, чи якусь одну ікону замовити. Треба, щоб все це якось трималося купи. Отже, з таких міркувань, але також із таких вужчих міркувань, як, наприклад, шрифт або щось там інше. Так, якісь власне, може, плакати до якоїсь події, якогось там з'їзду, зустрічі, чи прощі, чи ще чогось. Ну, мені здається, що тут треба виходити з принципів теоестетики, да, що сучасні богослови і католицькі, і православні, вони зараз розуміють, що краса і краса матеріальних якихось речей, які робить людина, це теж елемент богослов'я. І це втілення такої Божої краси і тої енергії, яку він посилає на нашу землю. Тому все повинно бути красиве, і треба розуміти, що не тільки архітектура, не тільки ікони мають бути якісними, да? Що треба уважно дивитись на написи, на шрифти, тому що з точку зору нашого богослов'я, да, що напис, текст, він такий самий важливий в образі, сакральному образі, як і сам образ.
Тобто ікона не може стати іконою, поки її не підпишуть. Да? І є дуже там у мене цікава лекція, як текст різну роль має в іконі, в храмі. Ми бачили, як в монограмах Христа та Богоматері це втілюється ідея такого сакрального знаку. Потім він потихеньку розвивається в сторону розповіді, наприклад, різні тексти акафістів чи молитов на іконах. Да? Тобто у текста багато можливості втілення в сакральному мистецтві, і він повинен бути відповідним до стиля, в якому зроблен храм. Якщо це якихось, не знаю, щось там, Рим 3-го століття, да, то треба підбирати тексти антиквіни, пов'язані, і не можна туди використовувати таку дебелу слов'янську в'язь, да, і навпаки. Ну, тобто треба відчувати цю спорідненість стилі і спорідненість історичних епох, в якому робиться цей храм. Ну і, звичайно, коли священник звертається, краще всього буває, коли це співтворчість. Да? Коли, в принципі, ну, як з любим замовником, да? Не він диктує своє побажання авторитетно і ні шагу назад, не вперед, ні митець, який не чує замовника і не чує іншого, це теж плохо і погано, і виходить іноді дуже, як сказати, ну, невдало, коли тільки художник диктує своє бачення. Тому тут співтворчість і прислухання до іншого, і намагання разом зробити якусь гідну і цікаву річ. Ну, і звертаються до мене дуже цікаво. Звичайно, вже в мене є певне ім'я, і знаходить мене і по соцмережам, і іноді я сам дивуюсь, які замовлення бувають. Наприклад, написав індіанець з Оклахоми, який прийняв християнство і попросив зробити хрест з вкрапленням івриту. Да. Чи, наприклад, з Венгрії звернувся, з Угорщини звернувся священник зробити дизайн для псалтирі. Чи якось я вже показував цей момент, що я викладав у Флоренції, тут в Фейсбук мені пише монах і говорить, що ми за вами слідкуємо давно. І бачимо ваше пересування, і знаємо, що ви поряд з Римом, і ви можете до нас доїхати. От. І потім вже пішов дуже гарний проєкт, пов'язаний з сантуарієм у Римі. Дуже цікаво було, коли я проєкт робив для равіна одного. Він запросив мене там з певними своїми друзями і попросили показати портфоліо. Ну, вони ж бачать, що я не дуже, як сказати, з їх, да, пісочниці. І він так подивився портфоліо, їм сподобалось. І вони, я чую, що між собою спілкуються і говорять: о, це може добре, що він без жидовинки. Буде цікавий погляд на наш проєкт. От. Так що, як говорить моя дружина, що в мене чорний пояс по дивним знайомствам. От. Так що приходять до мене дуже різні люди з різних країн світу. І мені завжди цікаво
дізнаватись. А, до речі, нещодавно в Інстаграм до мене постукалась людина з Німеччини. Я так бачу, такий дуже з бородою, такий цікавий східний тип. І він говорить, що ви так добре робите східні шрифти, ну, сирійські, арабські. От. Я хотів би з вами зробити мандійський шрифт. Я мандій. Я згадую, де це. От, я згадав, що, да, що це мандії, це якби така релігійна структура, яка якби переіудії і недохристиані. Вони мешкають на болотах між Іраком і Іраном. У них писемність схожа на сирійську. Вони так вийшло, що вони шанують Іоанна Хрестителя, але вони якби вшанували його, пішли в ці болота, і якби місія Христа до них не дійшла. Ну, така цікава, такі цікаві замовлення іноді бувають. Нас будуть такі чекальні притягуватися. Ну і звичайно, я хотів би порадити, що дуже важливо, тому що ми всі вийшли з грецької традиції, да, і наша писемність, і ми пов'язані з грецькою абеткою і з грецькою традицією, то дуже важливо звертати увагу на цю естетику і додавати до української естетики таку грецьку пластику, грецьку відчуття шрифта. І мені здається, що це важливо для наших терен. Добре, дякую. Маєте ще питання? А мені не так. Помогайте, я хотів запитати, наприклад, кожен з нас, певно, що прийде вже в якусь парафію, яка є сформована, яка має розписані стіни, яка вже має поставлений іконостас і навіть куплене кадило. І от, допустимо, якщо розписи є не до кінця естетичні, а кадило прекрасне, то нам як розписи підганяти під кадило? Ну, бо суть питання полягає в тому, що щоб зробити щось естетичне в храмі, який не був планований, не був проконсультований якимись іконописцями чи дизайнерами, треба десь подіти все старе. І як нам визначити, що можна лишати, як по черзі, по чергово то все робити? Ну, мені здається, що все повинно бути дуже природньо і не через коліно. Тобто треба зрозуміти парафію свою, да? Які є там смаки. Певні речі, звичайно, треба втілювати якби зверху, тому що, звичайно, якісь там, чи бабусі, чи певні люди, які пов'язані з цією парафією, вони звикли певним стилістичним образом. І це треба робити дуже поступово. Може, треба почати з чим хотілося би мати справу. Це, наприклад, українське бароко, чи все ж таки якісь більш грецькі наративи, чи більш римокатолицькі. Да? Тобто треба зрозуміти, в принципі, той естетичний напрямок, який близький до вас і може до парафії, чи знайти певне перетинання. І тоді, якщо ви зрозумієте, може це з'ясовано з тим, що ви читаєте. Наприклад, якщо ви там ближче там Максим Сповідник і оця вся патрологічна традиція, то треба, може, замислитись більш до візантійських якихось моментів.
Якщо, наприклад, більш цікаві католицькі мистики, да, то ну, тут треба з'ясувати, що все ж таки і вам до серця, да, тому що все ж таки ми повинні робити не скільки професійно, скільки відповідно до того молитовного релігійного напрямку, який є в парафії. От. І можна починати дійсно з якихось невеличких речей. Іноді допомагає почати з графічного стилю парафії, чи дійсно з якихось декоративно-прикладних моментів, які можна якби поступово-поступово вводити в простір церкви. Тобто, звичайно, це складне питання, і бригади різні, і художники різні, прийдуть одні, скажуть одне, але все ж таки священник як диригент повинен всі ці голоси намагатися об'єднати і все ж таки ну, більш-менш запрошувати професіоналів і з певним там досвідом. Дякую. Ми тут, до речі, маємо свою традицію, тобто дуже часто ті галицькі сільські чи міські храми, парафії, вони ну, побудовані людьми, які знали, що вони шукають, це там або віденські якісь школа, або краківська, ну і зрештою потім вже місцеві, да. Тобто тут є своя така досить сильна традиція. Брате, ви піднімали руку чи ні? Маємо ще питання? Тоді будемо дякувати. Пане Олексію, я думаю, що якщо ви ще залишитеся у Львові, то було б нам дуже гарно, щоб, може, хлопці навіть подумали, що би вони хотіли від вас почути. Ми робили їм майстер-класи ну, з різних таких практичних речей, якими займаються художники. Так? Я вже згадувала це, але краснопису ми не мали. Так що, чи ви би, вам би було цікаво показати студентам семінарії, якби у чому суть каліграфії, але такої, знаєте, загальнолюдської, не для професіонала, а от як це, як техніка медитативна, як дисциплінарна якась техніка, так? Бо ми ж писали всі в школі в першому класі, і потім ну, кожного виробився свій почерк, але ну, переважно згадуємо це як якесь таке, ну, щось, що нас, до чого нас заставляли. А насправді воно допомагає впорядкувати думки. Я не знаю, як ви, але я собі часто щось там калякаю на краях. По краях паперу листка, щоб ну, я в той час думаю, а тут в мене рука працює. Отже, ну не знаю, якщо так щось і вам складеться, і хлопці знайдуть ще хвилинку, бо вони вже майже випускники, то я думаю, що це було дуже гарно. Добре, я поміркую, що можна тут допомогти, як показати красу каліграфії, такого відчуття простору. Ну і взагалі просто треба розуміти, що шрифт є великою частиною в нашій культурі, і що дуже важливо, наприклад, навіть от я багато займаюся виданнями, що і церковні, і наукові видання дуже важливо, щоб вони були, як, наприклад, в 17-му чи 18-му сторіччі, вони не тільки наукові чи церковні, ще й витвори мистецтва. І який шрифт, який текст, які заставки, це теж дуже важливо, і це частина нашої культури і цивілізації. Так що дуже вам да, все, дякую.